Добре, давайте повернемось до формул. У нас ще два класи кривих треба зробити. Переходимо до кривих над полями характеристики 2. Ну і для початку суперсингуляр. Так, ви ще бачите? Давайте ще трошки зачекаємо. Так, де був мій суперсингуляр? Значить, що ми робимо? Ми точнісінько повторюємо усі кроки, які ми робили для виведення формул для кривої над полем дійсних часів. Всі ці кроки переносяться на поля характеристики на 2 і на 3 просто в лоб. Чому вони не переносяться на поля характеристики 2 і характеристики 3? Тому що, бачите, там було ділення на двієчку і множення на трієчку. Так? В одних полях двійка цимулю, у інших трійка цимулю. І формули починають вигинати щось незрозуміле. Так. Значить, маємо в нас рівняння y квадрат плюс y. Це x кубі плюс ax плюс b. Значить, питання перше щодо умови гладкості. Так? Якщо у вас крива над полем дійсних чисел, то це, ну, аналітично було б співвідношення, можна було брати похідні і дивитись. Так? Що робити, коли ви над скінченним полем? Де взагалі ніякої неперервності нема. На хвилиночку ми забуваємо про те, що ми працюємо зі скінченним полем. Обчислюємо частинні похідні, а потім згадуємо, що то є скінченне поле, і дивимося, що виходить. Так? Тобто ми розглядаємо f від x, y, y квадрат, ксор y, ксор x кубі, ксор ax, ксор b. Беремо частинну похідну по x, ну, 0, 0, 3x квадрат, ксор a, так. Беремо частинну похідну по y. І що ми бачимо? Буде 2y плюс 1. І тут ми згадуємо, що в полях характеристики 2 двійка це 0. І виявляється, що для жодної точки xy оця частинна похідна ніколи не дорівнює нулю. Саме тому у суперсингулярних кривих умова гладкості виконується завжди. От. От. Ну добре, тоді тепер треба вивести формулу для додавання двох різних точок і формулу для подвоєння точки. Але перед цим треба встановити, що є протилежною точкою. Ну ще раз, ми втратили картинку, у нас немає геометричної інтерпретації. Але згадаємо, у нас якщо була крива над полем R, то протилежні точки відрізнялись лише значеннями Y. Так? Ну а дивіться, що в нас тут виходить. Якщо фіксуєте якийсь X, то буде Y квадрат плюс Y дорівнює чомусь. Так, давайте тут почну. Почнемо з протилежних точок, так? У вас y квадрат плюс y дорівнює якась функція від x, і це константа, так? А пам'ятаєте, як ми розв'язували квадратні рівняння нескінченними полями характеристики 2? Там два корені завжди. Якщо x0 – це корінь, то x0 плюс 1 – це також корінь. Так? У нас y, тому що рівняння відносно y. Тому логічно розглядати ось це плюс 1 як протилежну точку до
ось цією. Да? Відповідно, якщо у вас точка P буде мати координати х0, y0, то точка мінус P буде мати координати х0, y0, x1. Ну, де я знову наголошую, що тут одиничка – це одиниця поля, так, а не вектор. Якщо у полінемельному базісі – це вектор, якщо у нормальному – то це вектор одиничок. Да? Відповідно, перевірка, що точки є протилежними, це подивитися, як вони відрізняються у координатах Y. Або ще краще подивитися, чи співпадають на координати X. От. Відповідно, тепер ми можемо перевіряти, що Q співпадає з P, і що Q співпадає з мінус P. І розглядаємо загальний випадок, коли вони не співпадають, і ми щось там будуємо. Так? Ну, знову, з чого ми починаємо? Хай P у нас координати x1, y1, Q у нас координати x2, y2. Будуємо пряму PQ. Так? Чому в лапках? Тому що жодної прямої в нас немає, насправді. От. Рівняння буде виглядати AX плюс B. Так? Де альфа? Як обчислюється? Ну, я спочатку напишу, як воно там обчислювалося. А, ніщо ж мене напишу. А потім згадую, що ми ж насправді над полем характеристики 2. Тому насправді буде y2 плюс y1, а тут буде x2 плюс x1, але обернене до нього. Якщо ви працюєте зі скінченними полями, у вас жодного додавання нема, о, додавання, боже, ділення. Жодного ділення нема, у вас лише множення на обернені елементи. Так? От, відповідно, альфа буде обчислювати за такою формулою. Далі знову ми підставляємо у рівняння. Але тут же, бачите, інша форма рівняння, тому просто переписати з попереднього випадку не вийде. Треба чесно підставити, подивитися, що. От, значить, підставляємо. Значить, ось це треба підставити ось сюди. Значить, альфа x плюс бета у квадраті плюс альфа x плюс бета. Знаєте, відчуваю себе Корнієм Прокоп'євим з класичного літературного джерела. Там вона сиділа така в гостині, і коли пан Голохвастов до неї пішов, вона така AX у квадраті плюс BX плюс C дорівнює нулю. Ой, я так зачиталась, так зачиталась. Так, дивимось. Значить, що то? AX плюс B. От. Знов таки згадуємо, що піднесення до квадрату над нашими полями є лінійною функцією. Тому це буде просто альфа квадрат х квадрат плюс бета квадрат плюс альфа х плюс бета. Тут буде х куб плюс х плюс бета. Переносимо все в одну частину. Маємо х куб плюс альфа квадрат х квадрат плюс альфа а. Альфа плюс а на x плюс b, бета, бета квадрат. Так? Бета квадрат плюс бета плюс b. Це все дорівнює нулю. І знову таки теорема Вієта прекрасно працює і над скінченними полями. Якщо у вас є три корені цього рівняння, то їх сума повинна дорівнювати альфа квадрат. Ну, мінус альфа квадрат, але мінусу в нас нема. От. І звідси маємо, що x3, так, результат нашої суми, це буде альфа квадрат плюс x1 плюс x2. Знов таки за теоремою Вієта. Згодні? Так. Да. Y3 знаходиться от точнісінько, як він знаходився. Треба взяти рівняння, бета виразити через, скажімо, x1, y1,
А потім підставити замість X, X3 і знайти Y3. Так? Тобто у вас Y3 це буде альфа X3 плюс бета. І виявляється, що це альфа на X1, X0, X3 плюс Y1. Чи є щось, що вам не зрозуміло в тому, що відбувається? Ну, окрім всього. Традиційна відповідь на питання, що вам не зрозуміло. Ну, ще раз. Ми просто точнісінько повторили усі кроки виведення формули для поля дійсного часу. Одержали певні формулки, які враховують особливості полів характеристики. Так. Давайте нехай воно сохне. А я спробую тут вивести похідну до дискретної кривої. Хай Q дорівнює P, ми виводимо формулу для подвоєння точки. От. На відміну від скінченного поля, подвоєння точки еліптичної кривої автоматично нуль не утворює. Тому що це поле в нас характеристики 2, а крива це не поле взагалі. Ось, для цього нам треба похідну для того, щоб встановити кут нахилу нашої прямої до нашої кривої. Так. От. Значить, дивимось. Знову беремо це рівняння, знову беремо в ньому диференціали, якби воно було аналітичним рівнянням дійсно значеної функції. І дивимося, що виходить. Значить, що виходить? 2y плюс 1 dy. А тут буде 3x квадрат плюс a dx. Взяли ми такий диференціальчик, так? Знову згадуємо, що 2y – це просто 0, тому що це якраз операція над елементами поля. І маємо, що dy на dx дорівнює 3x квадрат плюс a. Ага, кажу я. Тоді альфа, як значення ось цієї похідної у точці P, яку ми, власне, подвоюємо наразі, це буде просто 3x1 квадрат плюс a. Так, це в мене a, якщо що. І тут ми вже бачимо беззастережну перевагу суперсингулярних кривих. У вас тут нема жодного ділення, тобто жодних обернених елементів. От. А далі беремо ось ці формули, підставляємо x1 дорівнює x2. Можемо так зробити? Можемо, здається. Так, і що ми одержуємо? Ну, бачите, як приємно, коли ви підставляєте x1 дорівнює x2? Воно зникає, так? Ось. І x3 виходить дорівнює альфа квадрат, де альфа, от, власне, ось таким чином численний вираз. Так? Ну, давайте на 3, 4 наставимо, так? І y4 ну так. Значить. Боже, я вас вів в оману, а ви навіть не помітили. Ну, пам'ятаєте, нам вже потрібна обернена точка в якості результату. А це пряма точка. Тут одиничку домалюйте, будь ласка. Бо обернена точка має координату плюс 1. Так? От. Тобто дивлюсь, що тут є плюс 1, а в мене чогось нема.
Так, ну і власне тут виходить що? Альфа х1 плюс альфа квадрат плюс y1 і також плюс 1. Ну ще раз, знову я просто підставив цю формулу, те, що тут є. От, і дивіться, що виходить. Якщо у вас є суперсингулярна крива, то операція подвоєння точки робиться ефективніше, ніж операція додавання. Тому що для додавання вам потрібно обчислювати обернений елемент, а для подвоєння не потрібно. От, ситуація приблизно як з поліноміальним і нормальним базисом. В нормальному базисі, як ви пам'ятаєте, піднесення до квадрату взагалі нічого не коштує. А в поліноміальному коштує так само, як і множення. Так? От. Тому для суперсингулярних кривих краще розроблювати такі алгоритми, у яких піднесень до квадрату побільше, а множень поменше. От. Тому що тут піднесення до квадрату, ну, воно не те, щоб зовсім нічого не коштує, коштує, як бачите, якісь операції ви робите. Але нема обернених. Обернених – це одна з найскладніших операцій за кількістю обчислень, які є в скінченних полях. От. Тобто, скажімо, ту ж схему Горнера розгляну. А я не казав, якщо ви множите точку на число, там ефективний алгоритм – це схема Горнера. Ну, як взагалі. От. Там от схема Горнера треба робити так, щоб там квадратів було побільше. От. Добре. От, власне, суперсингулярні криві переборок.